По голосуванню по Росії агресор. Сьогодні депутати Іланівської районної ради одноголосно підтримали рішення Верховної Ради. Ті депутати, які мали другу думку, вони просто сьогодні не прийшли на сесійне засідання і цим показали свою точку зору. Але сьогодні було сказано багато на дану адресу претензій, і я рахую, що депутати зробили правильне рішення. А хто не прийшов? Ви кажете, ті, хто не прийшли, то вони, в принципі, підтримують. Ну, я не можу говорити за них, але... Ну, ви допустили таку думку. Да, а хто? Хто ці депутати? Це політичні сили, які думають інакше, ніж ми. Ну, хто? Ну, це треба переліковувати пофамільно кожного. Ну, як мінімум, хоча б політичну партію, яка... І скільки депутатів, які не прийшли на сесію? Ну, сьогодні не прийшло на сесію 8 депутатів. Від яких політичних партій? Це бивші партії регіону і комуністична партія. А з комуністів хтось був сьогодні на сесії? Два було. І голосували одноголосно. Я зрозумів.